Разом з представниками урядової комісії ми ступаємо на борт та вирушаємо до першого об'єкту інспекції – мосту метро. Дорогою дізнаємося про унікальність цієї переправи. Арочно-консольна конструкція, і були на той час використані новітні експериментальні підходи до проєктування, і тому цей міст, можна сказати, доволі технічно складний і доволі тяжко за ним, важко і відповідально необхідно доглядати. До мосту залишаються десятки метрів, а інспектори вже починають занотовувати, де є пошкодження. Наприклад, ми бачимо по бетонних елементах корозія, вилубовування, відшарування захисного шару, обриви арматури робочі. Багато аспектів, які можна візуально оцінити. Зараз інспектори лише візуально оглядають та фіксують дефекти, аби надалі спланувати більш детальне технічне обстеження і за необхідності випробовування. Проте і без ретельної перевірки вже очевидно. Міст непрацездатний. Знаходиться в аварійному стані. Результатом роботи комісії стане низка рекомендацій, які будуть передані балансоутримувачам споруд. У випадку зі столичними мостами – КМДА. Головний меседж, кажуть інспектори, такий. Незважаючи на воєнний стан, мости мають фінансуватися хоч на мінімальному рівні. Інакше – бути біді. Щоб кожен балансоутримувач хоча б розумів, що мені треба десь не робити, умовно кажучи, ямковий ремонт, чи десь ставити стовпчики, чи ще, а мені треба витратити кошти на мости, обстежити його, зрозуміти його стан, вжити всіх заходів необхідних експлуатаційних. Оце важливо для кожного. І тому ми це хочемо законодавчо врегулювати, ці питання, щоб це було як обов'язком. А просто зараз експерти радять опиратися на досвід міжнародних партнерів. Зокрема, встановити на мости спеціальні датчики, які оцінюють стан споруди та дають змогу краще зрозуміти, наскільки серйозним є процес руйнування. На думку комісії, це може попередити катастрофу. Маємо спланувати, скільки коштів потрібно виділити, які конкретно роботи потрібно зробити. І де ці кошти взяти? Якщо ми говоримо про місцеві бюджети, проговорити і пропрацювати це з місцевими органами місцевого самоврядування для того, щоб вони пріоритизували роботу з мостами, щоб вони виділяли кошти. Наполягатиме комісія і на тому, щоб балансоутримувачі мостів не відтерміновували огляд споруд, а робили це мінімум двічі на рік і виконували елементарні роботи, які запобігають пришвидшенню руйнування конструкції. Наприклад, на мосту Патона необхідно починати з цього. Як мінімум, повинна бути зупинена процес корозії. Процес корозії зупиняється від піскоструї, покрасити, щоб воно було захищене метал. Перевірка столичних аварійних мостів – лише початок роботи комісії. Аналізуватимуть переправи по території всієї країни до 30 вересня цього року. А таких споруд налічується близько 28,5 тисяч, 10% з яких знаходяться у непрацездатному стані. В першу чергу перевірятимуть позакласні мости та мости, що розташовані через річки. Євген Бригар, Василь Дендін, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.